вітаю усіх, хто нас дивиться. У студії працює Марія Котенко. Зараз на театральному майдані Тернополя тестують на наявність гепатиту С. Акцію проводить громадська організація «Джерела громадського здоров'я». Як повідомила директор організації Тетяна Козарецька, для роботи мають 150 тестів. На 13 годину 20 хвилин обстежили 116 осіб. Тестують безкоштовно, результати повідомляють через 15 хвилин після здачі аналізів. Сьогоднішня акція присвячена Всесвітньому дню боротьби з гепатитами, який святкується завтра. Але так як сьогодні робочий день, ми вирішили провести її сьогодні. Як завжди в нас в Західній Україні, субота – день городів. Тому застати когось дуже складно. Ми проводимо акцію, яка спрямована на інформацію і просвітництво серед населення про шляхи передачі і протікання і боротьбу з вірусними гепатитами. Конкретно сьогодні в нас тут в мобільній амбулаторії відбувається тестування на гепатит С. Тестування швидкими тестами всіх бажаючих, тому що гепатит С протікає безсимптомно, і людина може бути хвора і не знати про свій діагноз, і не знати, що їй потрібно лікуватися. А коли гепатитом С хворієш довго, він переходить в хронічну стадію, потім призводить до цирозу печінки і до раку печінки. Чув, що гепатит С така небезпечна хвороба, яка зараз, в принципі, лікується, і хотілося б знати, чи в мене часом її нема, тому що свого часу мені робили операцію і переливали кров. І бувають випадки, що під час таких маніпуляцій заражають і тим гепатитом С. Ми тестуємо таку групу, тобто споживачі інъекційних наркотиків, жінки комерційного сексу і чоловіки, які ведуть секс з чоловіками. Що можемо сказати з свого досвіду, то кожен другий, який попадає в уразливу групу, він інфікований гепатитом С. Черга стоїть, бажаючих багато. Це говорить про те, що люди вже свідомо підходять до свого здоров'я. Інформаційно-просвітницьку акцію «Гепатит С. Час тестуватись, час лікуватись» в Україні проводять з 2003 року. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Як 10 хвилин тому повідомила Тетяна Козарецька, голова громадської організації «Джерела громадського здоров'я», акція триватиме доти, поки не обстежать усіх бажаючих. Цієї доби лікарі швидкої в області 441 раз виїжджали на виклики, у Тернополі – 157 разів, а за ніч – 66. Госпіталізували в обласному центрі за добу 24 людини, за ніч – 9. Бригада медики виїжджала на допомогу у село Іква Кременецького району. Там втопився 14-річний хлопець. Він був у компанії, яка випивала, а потім пішов купатися. Рятувати хлопця не вдалося, він помер до приїзду швидкої. І о 4:30 до лікарів надійшло повідомлення про наїзд на пішохода у Кременці. Це був 34-річний чоловік. Він також помер до приїзду швидкої. Щодо інших викликів, багато людей зверталися до медиків через судомні напади, алергічні реакції, особливо на укуси комах, також болі в серці, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. О 14-й годині сьогодні в головному відділенні «Укрпошти» Тернополя репрезентують виставку марок «1030-літтю хрещення Київської Русі України». Письменство, сакральні пам'ятки, як повідомив автор колекції Василь Дідух, марки систематизував у 4 розділах. Україна – спадок Київської Русі, дерев'яні храми України, святині Тернопільщини, храми України в іноземних поштових марках. Зазначу, Василь Дідух марки колекціонує 25 років. Ця виставка діятиме до 24 серпня у головному відділенні «Укрпошти» в Тернополі. Скелети 14 вояків УПА знайшли біля Шумська. Їх захоронили після Другої світової в окопі Першої світової війни, який використовували НКВД-сти для таємних поховань. Дослідження упродовж 2 тижнів проводять працівники меморіально-пошукового центру «Доля» Львівської обласної ради.
Це розкопки окопів часів Першої світової війни. Він знаходиться на околиці Шумська. Із 9 липня фахівці меморіального підприємства «Доля» проводять дослідження. Розкопали 75 метрів окопу із 300. Кістки є хаотично скинуті, тобто один на одного будь-як. Є пошкодження у вигляді кульових отворів, також є ломані кістки. Це підтверджує той факт, що вони загинули в бою. Також ми на них взуття не спостерігаємо. Особи тут є в межах до 25 років, молоді, як і чоловіки, так і жінки. Це захоронення, за словами керівника пошукових робіт Володимира Харчука, післявоєнне. Тіла людей, похованих тут, звозили НКВД-сти. Те, що це останки вояків УПА, Володимир Харчук пояснює так. Те, що це вояки УПА, ми підтверджуємо артефакти, які були знайдені з ними. Це, наприклад, гудзики одностроїв як німецької армії, так і одностроїв радянської армії. Також гудзики цивільного одягу і інші атрибути, там кишеньковий ножник. Один мав, наприклад, також і хрестик. Значить, це ми можемо підтвердити те, що це є християни, а не інші, якісь, ну, не інші національності, так скажемо. Також ми говоримо про те, що ці, що це вояки УПА, що вони не обов'язково були всі розстріляні, вони були взяті з поля бою мертвими або пораненими і могли їх бути добити. Є два явних докази цього, це в одного і в другого, в двох вояків в тазовій частині є прострілені тазові кістки. Прострілені з кулею, видно добре чіткий вхід кулі і вихід. Судмедексперт, який приїжджав і оглядав ці кістки, також підтвердив, що це є кульове поранення. Підтверджує факт захоронення вояків УПА на цьому місці і місцевий житель Василь Петрук. Без сумніву, це останки вояків УПА. Чому? Тому що як житель Шумська і спілкуючись із багатьма жителями ще в радянські часи, які старожили, які пам'ятають той період, всі пошепки розказували про те, що тут в цих окопах є поховання вояків УПА і що там, де сьогоднішня міліція, їх туди привозили, там їх виставляли на впізнання і після цього вивозили в ці окопи. Поки що невідомо, скільки тут було захоронено чоловіків, а скільки жінок. Зараз ми не можемо так сказати вам точно, тому що ми ще всіх не ексгумували. Ексгумували тільки одну найбільшу яму, це 8 останків. Останки, можу сказати, в досить такому поганому стані. Видно, що перед тим, як вони були захоронені, вони довго лежали на повітрі, тому кістки погано збереглися. Це якраз підтверджує знову ж таки той факт, що це були воїни повстанської армії, яких забрали з поля бою, а потім в центрі міста Шумськ в даному випадку виставляли на впізнання людям. Вони могли лежати зі свідчень людей навіть до тижня. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Цього року працівники меморіально-пошукового центру «Доля» Львівської обласної ради окоп на околиці Шумська досліджувати більше не будуть. Голова Шумської районної ради Тарас Корець повідомив, що рештки вояків УПА будуть перепоховані на меморіалі, а на місці дослідження окопу буде встановлений хрест. У Тернополі сталася пожежа на вулиці Текстильна поблизу музею колекції ретроавтомобілів. Загорівся експонат цього музею – автомобіль БРДМ-2. Як повідомляє директор музею Тарас Демкура, цей автомобіль мали наступного тижня передати бійцям на схід України. Також він зазначив, що після пожежі ремонту машина не підлягає. Зараз Тарас Демкура у відрядженні передає телефоном інформацію. Військовий БТР військового часу. Ну, вибили вікно, і всередині була спалена внутрішня частина. Тобто БТР, який, звісно, мав їхати на схід на війну, він був повністю підготовлений. Його просто молоде покоління знищило. Дуже шкода. Хотілося б якось, щоб батьки нагадували своїм дітям, що це таке. І якщо це щось зроблено як музей, то зроблено для них же за людські гроші, і що треба якось бережно відноситися до того, що є, якось виховувати треба. Це і в школах треба говорити, і в сім'ях треба говорити. Тому що мене просять цей музей забрати до Києва,
але не хотілося б Тернопіль якось лишати таку родзинку нашого міста. На Тернопільщині до кінця доби прогнозують короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в день 25-30 градусів з позначкою плюс. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Ця інформація завершує наш випуск. На все добре.